Конкретного плану не було. Тобто це були такі уявлення чисто скаутські. Десь проскочити між мінними полями, десь між блокпостами. І навіть напрямку не знав, куди йти краще, чи на захід, чи на північ. І вже трошки підготовлювався, заготовлював там всілякі похідні речі, маючи досвід туриста, тобто брав всякі мотузочки, свічечки, сірнички, ножики. Планував перед самою втечею насушити собі сухариків. Але трапилось так, що в ніч з 23 на 24 лютого мене дуже сильно побило. В цю ніч мені було наказано ночувати в зовсім іншій кімнаті разом з конвоїрами. І, тобто всі мої заготовки, нички осталися в другому місці. Я їми не змог скористатися. Всю ніч я боровся з собою, тому що з одного боку я залишався в теплій кімнаті, міг ждати обміну, а куди тікати непідготовленим, і було страшно. Але все-таки пересилив цей страх і вискочив з цього приміщення, там була можливість вискочити. Ну і далі я, звичайно, по дуже пересіченій місцевості, незнайомій, ночі по зорям, зорієнтувавшись, намагався триматись північного заходу, полями, річками, по воді, по суху, по зіркам, вийшов, пройшовши кілометрів 20-25, вийшов на певний населений пункт. Я, коли втікав, на столі захватив буханку хліба. Буханку хліба, і оце вона мене держала. Я трошки її там їв сніг, то що води не було. Потім натрапив в населеному пункті на розвалену хатину, в ній переночував одну ніч. І вже в видний час розглядів ще одну хату, яка була брошена господарями. Я так думав, що вона заброшена. І, звичайно, не зовсім цивільним шляхом я туди потрапив. Прийшлось трошки зламати замок. Мені допомагали місцеві люди, які дуже проукраїнськи налаштовані, яких не зламала ця вся огидна, брудна Кисельовщина, ці всі примітивні російські канали. Ні, спочатку я боявся, не знав, яке відношення у них до України, до солдатів, і тому прийшлося збрехати їм, що я біженець з розбомблених сіл і без документів, оце добираюся до своїх рідних. Потім уже, коли вже почали спілкуватись, вже відчули одне одного, я вже признався, хто я, що. Тобто вони знали про мене багато чого. Боявся, щоб я їх не підвів, тому я не виходив з хати. Вони мене допомагали заносити вугілля, воду. Я весь час майже перебував в будинку. І мене напружувало те, що довго йде підготовка мого виходу. Я не можу, я їх підставляю фактором часу. Був один такий кумедний момент, коли я знав, що мої фото в кольоровому вигляді розклеєні на як пошук особливо небезпечного злочинця, в кольорі, в молодому вигляді. Тому я намагався замаскуватися під якогось дідугана і хотів зробити свою сивину ще більш сивою. У мене була борода, у мене були трошки з просіддю волоси. Купили ми фарбу. Цією фарбою вона їм, так сказати, позиціонувалася як платинум блонд, чи блонд платинумовий, платина якась. Тобто я повинен був виглядіти як Санта-Клаус. В результаті виявилося, що я став рудим, як клоун, борода пішла якимись фіолетовими переливами. За перший раз я подумав, що це така реакція попервах. За другим разом вже буде все нормально. Другий раз воно ще тільки підсилило ці ефекти. Я, звичайно, трошки був наляканий цим, а мій покровитель, який допомагав мені втечі, сміявся з мене як Остап Бендер з Кіси Вороб'янінова.
І розказував мені класичну фразу, що всі фарби робляться в Одесі на Малій Арнаутській. Було стільки щасливих збігів, стільки обставин, які допомагали вийти, що я вийшов цілий, неушкоджений, навіть не було. Сама велика рана, яку я зробив, це коли чистив картошку і поранив пальці в цій хаті, де я переховувався. Все. Оце саме було ні простудних, ніяких болячок, тобто і голова, і психіка, з психікою, з фізикою, і з лібідо все в порядку.